29-й сезон я тут вже відкрив. Дуже подобається, коли люди посміхаються. Перша реакція, як на мене глянули, і зараз така посмішка, щира. О, цікаво. Ну і цікаво спілкуватися з людьми, коли підходять різних професій, різних напрямків. Ну, так. Ну, коли починав грати, 95-й рік, була затримка по зарплатам до півроку. Це відомий факт. А потім воно війшло в звичку. Спочатку я нічого не був в звичайному одязі, чисто в чистому. Потім почав одягати носик, беретик, трошечки відділятися. Це мама мені робила, мамина робота. Мама в мене рукодільниця, оце сорочку, це ж макраме. Узілки, це ж не вишивка. Це дуже кропітка робота. Домрі закінчив Полтавське музичне училище, Київську консерваторію, а потім, коли вступив до лав бувшої радянської армії, поїхав на Кубу служити, і в мене була ціль, а мене забрали після першого курсу консерваторії. Цей інструмент. І я сам освоїв, ніхто мені не допомагав. Коли починав грати, було там пару мелодій, а зараз в мене біля 400 мелодій в репертуарі. Постійно додаю, бо потреба завжди є в нових, в свіжих мелодіях. Насамперед, це такі повільні саксофонові мелодії. Для мене був зразок Фаусто Папетті, дуже відомий саксофоніст. І починав з його мелодії. В зв'язку з війною репертуар змінився. Напрямок більш акцент на українське. На повстанське. От, навіть ця пісня італійська «Белла Чао», вона перегукується з нашими подіями. Коли ще було АТО, і до мене підбігає дівчинка, її дорослі послали, яка грає веселіше, бо таке місце в мене трохи таке зараз. Ну, недавно підходив військовий і каже, зіграй гімн України. Це я зіграв гімн України. Стараюся, не те, що догодити, а підлаштуватися. Ну, діти та не скашеня, це законно. Вчителів, я знаю, багато хто тут вчителі. То граю пісню про вчительку, і вони вже знають, що для них граю. Монашки ходять в чорному з костьола, обов'язково гімн Польщі. Є багато людей, мешканців Луцька, кому я знаю, що грати. Буває, як приходить, каже, зніми ніс, такою агресією. А питаю дітей, дуже багато у мене знайомих, батьків, я в музичній школі працюю. Дітки в один голос і кажуть, все добре. Дуже романтичне місце, як до каравана йти. У мене два випадки було, коли підходить, каже, я тебе зараз з мосту скину. Один, а потім десь через пару днів другий. І все, і що мені, як мені реагувати? І я більше туди не ходжу. Користуюся, що я беззахисний. Переживаю за інструмент. Я вам цукерочку вам не дав. Зараз. Не дістав. Барбариска. Дякую, що підійшли. Ну, з гарним днем вас з цим. З літом, з теплою. Да. Сьогодні хоч погода вже. Ну так, нарешті, так. Да. Правда? Ну, дякую вам, дякую. Гарного дня. Коли грав там на Лесі Українки біля мистецтва, там суд, засідання, мабуть, були. Прибігають, прямо присилають працівників, кажуть, ви заважаєте. Зараз собі поставив планку 4 години грати. Коли немає вітру, немає морозу, опадів, це звичайно, опади не можна.
тут, бо інструмент дуже тендітний. Не вважаю себе там за таким занадто, щоб вже таким бути відомим. Ну, якщо вже вирішили, то мені це приємно, воно надихає, воно окриляє. В цьому малюнку я відчув до себе повагу, до своєї діяльності. Я вважаю, що він робить якийсь такий позитив, знаєте. Мені дуже подобається, що зробили цю інсталяцію. Mm-hmm.